Цими вихідними у Марійському духовному центрі у Зарваниці на Теребовлянщині пройде загальнонаціональна проща. З Тернополя до Зарваниці колона вирушить 15 липня після літургії, яка розпочнеться в архикатедральному соборі о 7 годині. Зареєструватися на пішу про що можна у соцмережах у групах Зарваниця 2016 а також за телефонами, які розміщені на сайті обласної державної адміністрації. Прочани зупинятимуться на перекус у Мишковичах, Микулинцях, Тютькові і Золотниках. Супроводжуватимуть паломників, поліція та лікарі. Оскільки цьогоріч очікують близько мільйона прочан і усіх забезпечити місцем ночівлі священики не зможуть, тому рекомендують людям взяти з собою намети, спальники і каремати. Дорогою до зарваниці прочани можуть посповідатися у священиків, які також ітимуть у колонах. Також паломникам радять мати при собі вервицю.